Привет ще разочек. Вам сьогодні необичний день. Штат Вайомінг. Сюрпризами завжди, як я завжди виставляю. От тут уже на тракстапі екзит 310 Петро, Вайомінг. Тут вроді розтає вже жижа. Льод. Ну, койде скользко ще. Ну, дорогу закрили, непонятно наскільки аварія. Осталось трохи до Небраски. І тепер виходить, треба стояти. А вони ще візьмуть на ніч, відкриють, напевно. І коли буде мороз, знов скользко, не? От стоїть апарат мій. Треба буде помити стекло постійно. Постійно стекло. Пачкається. Бросає грязю. Ну, я долив жидкості. І буде нормально. Согнали всіх, нема де стати. Всі екзити, з'їзди. Позакривати. Вон цей товариш став і не може тронутися. Чуть-чуть на асфальті і все вже. Ой, на асфальті. Чуть-чуть став. Ось. На льду, на снігу трохи. Ну, чуть назад, наверно. От він. Вон. Піде, наверно, піде, давай. Все, чуть там назад пішов. Нормально. Всі. It's moving. Окей, тут паркінг є. Стать. І, напевно, хоче сюди стати. Треба буде сюди спробувати стати, поки я доїду. Хто-то стане тут. На льду. Льод. От. Скабзаюсь. Це вже, напевно, буде тут ставати, паркуватися. Все забито. Ну так, Вайомінг, звісно. Літом ще можна їздити, а зимою завжди закривають, перекидаються, вітра, морози. І закрили, поки куча аварій не стало. От там армія. Траків. Кожному треба перекусити тут. Ну тут є ресторанчик, можна перекусити. На кожному заправитися треба. У мене було полбака. Я думав, мало ли що. Думав, мені братські заправлюсь, то не заправлюсь тут. Ну, прийдеться стояти. Мало ли так закриють дорогу десь, не возле тракстапа. І будеш кукурікати. Стоять. Так що знімаю трохи тракстап. Петро, 310-й екзит, Вайомінг. Ну, головне, харчі з собою є, водичка є. Заправився. Отак. А там заправочка.
шумиться, гудить. Кожен йде своєї дороги. Ну добре. Вам показав. Буду йти до своєї машини. Все, будьте живі, здорові. А нам би хорошої дороги. І всім пока. До побачення. А мені щасливого пути.